Дякую. Володимир Кудрицький у нас в ефірі, голова правління НЕК «Укренерго». Пане Володимире, вітаю. Вітаю вас. Енергетики не менш часті гості в нашому ефірі, ніж військові. Так сталося, і вся країна дуже вдячна і цінує вашу роботу. Але я хотів почати сьогоднішній наш ефір з вами з цього фейку, з цієї брехні, яку сьогодні від ранку читав, і не лише я один, черговий лист якийсь штучний про те, що, мовляв, у нас бракує електроенергії не тому, що росіяни б'ють, а тому, що Україна продає цю електроенергію за кордон. Ви вже офіційно спростували через «Укренерго» цю заяву, але, на вашу думку, про що свідчить бажання росіян вкидати оцю брехливу інформацію? Бо це ж не єдиний такий фейк, який ми спостерігаємо стосовно української енергетики. Так, ви праві, це не єдиний фейк, і я трактую це наступним чином. Росіяни програють на фронті, далі росіяни почали атакувати українську енергосистему і програють українській енергосистемі також, тому що вони не здатні зробити так, щоб вона була повністю знищена, і зробити так, щоб в Україні була суцільна темрява, якісь досить довгий період часу. І зараз вони в такій увіччі, напевно, у розпачі, запускають цілу серію фейків про енергосистему. Один з наших улюблених – це те, що у нас іде експорт, і тому електрики не вистачає. Це абсолютна брехня. Експорт у нас припинений з 11 жовтня. Ще часто, густо стали появлятися в ефірах і в медіа якісь невідомі нікому експерти, які розказують, що там енергетики неправильно справляються з диспетчеруванням енергосистеми, що 23-го, наприклад, листопада всього-навсього 70 ракет випустили, і чомусь енергосистема мала проблеми. Ну, такі якісь абсурдні меседжі випускаються в ефір для того, щоб підсилити оцей ефект від обстрілів, щоб збурити населення. І ми розуміємо, що кінцева мета росіян в цих обстрілах полягає в тому, щоб українське суспільство почало тиснути на владу, щоб почати переговори. Ну, ми всі з вами розуміємо, що цього, звичайно ж, не станеться. Енергосистема витримає, і, я впевнений, наші громадяни теж з розумінням ставляться до тих незручностей, які, на жаль, є після обстрілів. Ну, з ваших слів виглядає на те, що росіяни, ну, не те, що зовсім даремно витрачають свої ракети, але вони зовсім не досягають бажаного ефекту і близько. Ви знаєте, мені здається, що Росія вже прийняла таке фінальне рішення точити об українську енергосистему весь свій запас важких ракет. Це можна сказати одне, що це буде дуже прикре для них самогубство. І якби країна й могли отримувати премію Дарвіна, то Росія цього року була б беззаперечним фаворитом. Ми можемо їм вручити від українського народу цю премію. Я думаю, це буде солідарне рішення. Пане Володимире, тим не менше, все одно ми відчуваємо ці удари по обмеженому електропостачанню. В когось трошки більше, в когось трошки менше. Оцей хронометраж відключень і наявності електрики. І сьогодні зранку я бачив, що за повідомленнями «Укренерго» збільшилося в системі споживання. Хоча це неділя. Логіка підказує, що в неділю, напевно, би мало воно зменшуватись, бо підприємства, ті, які користуються енергією, не працюють. А воно порівняно з суботою збільшилося. Чому? Тому що холодно. В основному це фактор температури навколишнього середовища. І хочу вам сказати, що холодно буде і завтра, як ми знаємо з прогнозів погоди. Тому сьогодні і завтра дефіцит буде значним. І особливо завтра, тому що робочий день і очікуються досить сильні морози. Після чого і температура вже почне підніматися. Ну і, звичайно ж, ми відновлюємося. Зараз, наприклад, вже відновили свою роботу всі енергоблоки атомних станцій, які працюють на контрольованій території. Існує ще певне обмеження по мережах. Вони не можуть видати певну частину своєї потужності через обстріли. Але працюємо також над розшиттям цих обмежень. Думаю, що найближчим часом ми зможемо побачити повну потужність трьох атомних станцій в мережі. А скільки приблизно часу потрібно нашим атомним станціям, щоб вийти на цю повну потужність?
Ну, тут більше питання в відновленні функціональності певних підстанцій, які були пошкоджені. Я думаю, що справа за 1-2 дні, і ми ще зможемо збільшити обсяги тої генерації, яка доступна нашим споживачам. Хоча скажу вам, що як для обстрілу більше 70 ракет, те, що ми маємо сьогодні, це теж дуже пристойний результат. Не буду називати цифру, але відновились ми досить непогано цього разу. Звучить оптимістично. Ви кажете, що ми відновлюємося добре, але я знаю також, що нам в цьому серйозно допомагають наші партнери і не лише західні. Буквально сьогодні читав новину про те, що навіть Азербайджан надсилає енергетичне обладнання, яке допомагає нам відновлюватися після цих російських ударів. Скажіть, будь ласка, є щось таке в нашій енергосистемі унікальне, що ми не можемо позичити, чи купити, чи отримати від наших партнерів за кордоном? Люди. Ваша це правда. Інше, так. Інше отримаємо. Так, тобто, в принципі, теоретично можна сподіватися на те, що всю необхідну інфраструктуру ми зможемо отримати від партнерів в разі такої крайньої потреби, так? Ми зможемо отримати від партнерів, частково зможемо виробити в Україні. Питання тільки часу. Тобто питання в тому, щоб ми могли відновлювати енергосистему в достатньому темпі, щоб протистояти російським ракетним атакам. А в тому, що ми її відновимо повністю, і в тому, що у нас буде дуже сильна допомога всієї міжнародної спільноти, в мене сумнівів ніяких немає. Хоча, звичайно, і зараз у нас залишається ще багато проблем, дуже багато пошкоджень, на усунення яких потрібно буде багато часу. Ну і, зокрема, після останнього обстрілу є проблеми на Дніпропетровщині, є проблеми на Київщині, в деяких інших регіонах. Ми зараз працюємо разом з обленерго над їх усуненням, щоб у всіх наших споживачів більш-менш був рівномірний доступ до енергопостачання по всій країні. Пане Володимире, а є ще десь регіони, які не заживили після позавчорашнього удару, які досі залишаються без електрики? Таких регіонів, які зовсім не заживлені, їх немає. Є регіони, в яких є такі мережеві обмеження для постачання електроенергії. Ну, я їх назвав, зокрема, це Дніпропетровщина і Київщина. Але там споживачі теж частково заживлені, і там просто обмеження більші, ніж в решті країни. Є зв'язок чи зависло? Є зв'язок. Добре, дивіться, ми коли спілкуємося з військовими, пане Володимире, вони, звичайно ж, дивляться на те, як росіяни реагують на свої військові атаки. Я хотів поцікавитися в енергетиків як. Ви слідкуєте за реакцією росіян-енергетиків на українські удари? Як вони реагують на це? Ну, ми бачимо це, ми ж відслідковуємо ці фейки, які з'являються одразу. Ні, крім фейків, я маю на увазі, от ми, українці, захоплюємося нашими енергетиками. Ми віддаємо належне професіоналізму і просто героїзму такому щоденному, бо це найскладніше – демонструвати оцю стабільність відновлення щодня. Не один раз після якогось одного удару, а там після 9-го, 10-го удару. А як росіяни на це реагують? Я маю на увазі, ну, язик не повертається назвати їх колегами, звісно, бо вони допомагають у цих обстрілах. Але якась реакція їхня у вас відслідковується? Що вони кажуть, теж захоплюються вашою роботою, визнаючи професіоналізм? Чи матюкаються, що не вдалося там нанести рішучого удару, який би повністю вибив нашу систему? Ви знаєте, я вам можу зізнатися, ми не відслідковуємо реакцію так званих російських енергетиків на їхні невдачі, невдачі військових з одної простої причини. Ми вважаємо їх співучасниками злочинів, які чиняться проти України, проти цивільного населення. Це вбивство, тому що ці ракети вбивають людей. І нам реакція вбивць і пособників тероризму не дуже цікава. Можу сказати, що ми будемо робити все для того, щоб не тільки російські військові, а й російські енергетики і російські енергетичні компанії понесли заслужену кару за ті злочини, які вони вчинили тут, в Україні. Ви маєте на увазі окремі судові позови проти енергетичних компаній і енергетиків конкретних? Так, звичайно, це буде лише один елемент. Я впевнений, що енергетики Росії допомагають військовим вибирати цілі,
Більше того, ми знаємо з деяких офіційних джерел, що російські енергокомпанії, там мережеві, намагаються нелегально управляти енергомережами на українській території, в Криму, на Донбасі, в інших тимчасово окупованих територіях. Тому вони абсолютно конкретним чином беруть участь в російській агресії і будуть за це відповідати. Ви згадали про людей, про те, що унікальність нашої енергетичної системи якраз в людях. Це дуже хороше, Володимире, зауваження. І українські енергетики, якщо я правильно пригадую, 22 грудня відзначають свій професійний день. Це четвер. Це День енергетика. Якось це по-особливому будете відзначати в таких, зважаючи на умови? По-особливому я маю на увазі, це не обов'язково там святково, але по-особливому. По-особливому будемо відзначати, просто через те, що ми знаходимося в таких екстраординарних умовах. І, чесно кажучи, сильно святкувати не буде коли. Я думаю, що найкращий спосіб відзначення цього дня буде полягати в тому, що ми поремонтуємо щось важливе для наших громадян і включимо якийсь важливий енергооб'єкт. В такому разі у нас щотижня День енергетика, мінімум кілька днів. Дякую, пане Володимире, що знайшли час для цієї розмови. Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго», був з нами на зв'язку. За кілька хвилин ефір продовжать мої колеги з випуском новин.